Салон «Казамія» відкрився у Дніпрі 5 років тому і одразу став одним з кращих постачальників італійських меблів за розумними цінами і в короткі строки. Тому не дивно, що кращі архітектори та дизайнери нашого міста довіряють йому втілення своїх творчих ідей. На 700 квадратних метрів є чим посмакувати інтер'єрним гурманам. Вражаюча колекція меблів від кращих італійських брендів представлена кухнями, їдальнями, вітальнями, спальнями, м'якими меблями, гардеробними. Салон «Казамія» є офіційним дилером таких відомих меблевих брендів, як «Кемель Груп» і «Росетто Аредаменті». Їх продукція давно користується визнанням серед українського покупця завдяки своїй якості, застосуванню натуральних матеріалів та помірним цінам. Стиль лакшері у «Казамія» представляє бренд «Росетто». При виготовленні спального комплекту «Дюн» використовується корінь клену, який створює ефект глибини оздоблення. Хромовані опори ліжка можуть бути виконані у темному нікелі. Ще один комплект «Дюн» – зразок шику та функціональності. Столова у оздобленні візон. Витонченість проявляється у округлості форм вітрин та комоду і перекликається з овальною основою столу. Колекція «Дінотте» від «Росетто» – це спальні, поєднані спільною концепцією стильного та сучасного дому. Меблевий ансамбль «Лібріамо» – оригінальне двоспальне ліжко з підсвіткою по периметру. Дверцята, шафи та тумби оздоблені високоякісною потовщеною шкірою. Гардеробна зручна та практична. Тут кожній вашій речі знайдеться своє окреме місце. Підсвічування задньої стінки спрацьовує на візуальне розширення простору. Класичні італійські меблі, представлені у салоні «Казамія» – це не мінлива мода, а високе мистецтво, культура, краса і дизайн, незалежні від часу. І коли все це втілюється в реальність вашої оселі, ваш рівень життя стає іншим – розкішним і комфортним.